На якій стадії випробування дрона «Камікадзе Грім»? Кого СБУ викрила на Житомирському бронетанковому? Скільки кілограмів шолом додає при катапультуванні? Яку ракету власного виробництва випробували білоруси? Та чому Штати перекидають тисячі бійців до Європи? В середу на засіданні за участю президента Володимира Зеленського Верховна Рада прийняла низку важливих для армії рішень. Міністром оборони призначено Андрія Тарана та прискорено реформу розділення посади начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил. Внесено зміни до закону про національну безпеку України, а також допущено підрозділи інших держав для участі у міжнародних навчаннях на території нашої держави. Новини ВПК України за тиждень. Дивіться далі. З'явилося відео та нові деталі другого польоту дрона «Камікадзе» «Грім СТ-35» від підприємства «Атлон Авіа». Баражуючий боєприпас в автоматичному режимі піднявся в повітря, здійснив супровід цілі, імітацію пікірування на неї, відокремлення бойової частини від коптера та повернувся на стартовий майданчик. Цього разу посадка здійснювалася з парашутом, але реальний бойовий варіант ним оснащений не буде. Нагадаємо, під час першого випробування автоматичний режим довелося перемкнути на ручний через проблеми бортового датчика. Зразок допрацювали, як бачимо, успішно. Конструкторське бюро «Логіка» виграло в кількох тендерах із постачанням мультимедійних тренажерів, зенітних ракетних комплексів С-300П, БУК-М1 та програмного забезпечення для 41-го навчально-тренувального центру зенітних ракетних військ повітряних сил. Оголошено про намір укласти угоди загальною вартістю понад 10,5 мільйонів гривень. Це позитивне зрушення, враховуючи, що торік влітку через скорочення видатків Міноборони відмовилось закупити такі тренажери для 38-го центру. Київський бронетанковий завод передав одному з батальйонів Збройних сил 6 танків Т-72. Під час ремонту на машини встановили надійний захист, цифрові засоби зв'язку, стабілізаційну систему гармати та покращені елементи ходової частини, що добре вплинуло на плавність ходу. 25 перших Т-72 українським військовим передали ще в січні цього року. Таким чином підприємство закриває контракт щодо цього типу панцерників із Міністерством оборони України. СБУ викрили посадовців Житомирського бронетанкового заводу, які закуповували запасні частини сумнівної якості. Умови конкурсних торгів були штучно сформовані для перемоги заздалегідь обраної бізнес-структури, внаслідок чого їх вартість невиправдано збільшилась на 750 тисяч гривень. До речі, в ДП «Антонов» поскаржились, що сплата щоквартального внеску «Укроборонпрому» не залишить підприємству коштів на побудову Ан-178 для Перу. Лише після цього почалися консультації з цього питання. Не минуло й кілька тижнів після демонстрації у дворі конструкторського бюро «Луч», як протитанковий ракетний комплекс «Амулет» опинився на Донбасі. У відео 93-ї окремої механізованої бригади засвітився цей вбивця танків на шасі БРДМ-2, що використовує 130-мм керовані тандемно-кумулятивні ракети РК-2С та уламково-фугасні РК-2ОФ. Такими ж оснащено ПТРК «Стугна-П». Нагадаємо, 5 місяців тому холодноярівці наводили жах на проросійських бойовиків радянським комплексом 9П-148 «Конкурс». Міністерство оборони США підписало договір із групою компаній Raytheon Lockheed Martin на виробництво ракетних комплексів FGM-148 Javelin для України. Загальна сума контракту згідно з угодою становить $18.4 мільйона. Виробництво Javelin буде здійснюватися в Тусоні, штаті Аризона, до 25 червня 2020 року. Контракт діятиме до 29 лютого 2024 року. Ця ж група компаній виробляє комплекси ще для 16 країн, зокрема Грузії, Польщі, Чехії та Естонії. Настоятеля одного з храмів Рівненської області вдруге спіймали на торгівлі зброєю, незаконно вивезеною з Донбасу. У прес-центрі СБУ повідомили, що він вже був засуджений за такий злочин. Цього разу священик налагодив механізм нелегального збуту військових засобів ураження. Зокрема, правоохоронці задокументували кілька фактів продажу зловмисником ручного протитанкового гранатомета, 7 гранат і 800 грамів тротилу. За них він хотів отримати 40 тисяч гривень. Відкрито кримінальне провадження. Цього тижня усі бойові частини Збройних сил України перейшли на нову систему харчування. В оновленому меню понад 400 найменувань продуктів на вибір. Згідно з каталогом, добовий комплект на одного бійця має бути в межах 67-74 гривень. Проте подальший перехід на нову систему знову можуть зупинити. 12 березня окружний адміністративний суд міста Києва викликає підприємця Аллу Богдан як позивача проти Міноборони у справі про скасування харчової реформи.
На базі телеканалу UATV запустили двомовний розважально-інформаційний ресурс «Дім» для мешканців тимчасово окупованих територій. Також президент Володимир Зеленський домовився з менеджерами телеканалів про старт до 16 березня некодованих супутникових міжнародних версій загальнонаціональних каналів, а супутникові оператори забезпечать максимально дешеві пакети послуг. Це важливі кроки для посилення національної безпеки в інформаційній війні проти Росії. Перші авіаційні шоломи вироблялися зі шкіри і могли бути утепленими. Максимальна комплектація могла включати окуляри і навіть маски з хутряною підкладкою для літаків без скляного ліхтаря. Це було понад 100 років тому. Що ж маємо на сьогодні та куди просунулися технології, знає наш журналіст Геннадій Салівон. Авіаційний шолом вже давно перестав бути тільки засобом захисту від ударів та сильного вітру. Обов'язковими його аксесуарами десятки років тому стали навушники та мікрофон, а зараз він перетворився на інтелектуальну систему індикації. Конструктивні особливості найсвіжіших версій шоломів виробники засекречують не гірше, ніж тактико-технічні характеристики самих літальних апаратів. До системи входить щонайменше 5 елементів. Сам шолом, оптична система, джерело зображення на кшталт проектора, комплекс електронних систем та пристрій для відслідковування погляду пілота. Комплект може доповнювати і пристрій для пілотування вночі. Такі окуляри з польськими шоломами через агресію Росії надійшли до українських військових вертолітників. Окуляри надають можливість виконувати польоти вночі на дуже малих граничних висотах, як вдень. А це дуже важливо під час ведення бойових дій. Самі окуляри нічного бачення, які конструктивно підганяються під льотчика поле зору, для того, щоб наблюдати і не тільки вперед, але й наблюдати і за панелю приборів, приладів. До шоломів для пілотів реактивних літаків є додаткові вимоги. Адже при катапультуванні обличчя льотчика повинно бути захищено від шаленого тиску зустрічного потоку повітря. Тут перший патрон стоїть. Він сам тягне дзьора, він автоматично за одну секунду пускається. Давлення воздуха є, і воно в воздух заходить і сюди виходить, щоб льотчику не поряд. Також при катапультуванні сильне навантаження на голову та шийні хребці. Тому шолом має бути не тільки максимально легким, але й збалансованим та підігнаним індивідуально під кожного пілота. Під кожного льотчика воно індивідуально підганяється. Ще є ларіни. Зв'язь запасна. Чути. Тобто, якщо навіть повітря там дує, да. Ви говорите, да. Він одразу передає да. Прямо да. Через ларіни. Голосові зв'язки. Да. А вони взагалі шоломи універсальні чи є різні розміри? От першого по третій. Наші повітряні сили тестували і французькі шоломи LA-100. Якщо радянський аналог важить близько 2 кілограмів, то француз вдвічі легший. Тобто при катапультуванні навантаження на шийний відділ хребта буде не 40, а 20 кілограмів. Та найкраще про зменшення ваги шолому подбали розробники американського винищувача-бомбардувальника 5-го покоління F-35. Перша версія виявилася небезпечною для пілотів з масою тіла менше 74 кілограмів. А після модернізації в ньому можуть катапультуватися навіть 47-кілограмові льотчики. Мені подобається, що він добре збалансований та легкий. Якщо говорити про звичайні старі шоломи, то в них після години польоту у пілота болить шия. Це кращий шолом, який я тільки мав. Система цілевказання на французьких шоломах, які юзали наші льотчики, схожа із «Shield 3UM», застосованою на шоломах ЗШ-7. Вона дозволяє захопити ціль, не розвертаючи літак. Достатньо повороту голови. Зображення прицілу проєктується на напівпрозоре дзеркальце перед правим оком пілота. А от за іншими приладами потрібно слідкувати другим оком. Якщо ви переглянете відео з нашоломної камери пілота, то побачите, що велику частину польоту він спостерігає за показниками приладів, а не за обстановкою навкруги. Ця проблема вирішена в системах, де основні показники польоту виведені на саме скло шолому. Є інформація, що такі намагаються ввести в серію Росія та Китай. Ймовірно, Піднебесна пережене путінських кулібіних. А от провідні компанії, наприклад, американська Rockwell Collins, ізраїльська Elbit Systems, французька Thales, вже понад 20 років тому випустили схожі девайси на зброярський ринок. Ціна на них стартує від 400 тисяч доларів. І це не просто дисплеї у шоломі, вони мають широкий функціонал. Усі параметри вертольоту і контроль цілі забезпечуються цим шоломом. Якість картинки також дуже добра. Чи не так?
Паралельно з взаємодією пілот-вертоліт, дякуючи датчику положення, ми можемо обмінюватися інформацією між членами екіпажу, щоб влучити у ціль, на яку навівся пілот. Командир має лише натиснути на кнопку. Британська BAE Systems працює над системою, яку називають «кабіна на голові». Розробка матиме широкі можливості для модернізації в майбутньому. Завдяки такій технології з кабіни пілота можна прибрати багато фізичних елементів. Вони будуть замінені віртуальними дисплеями, що будуть проєктуватися через шолом пілота. Програмну панель можна буде з часом оновити та адаптувати під певні задачі та змінити конфігурацію на свій розсуд. Програма «Техніка війни» розповідала про технологію прозорої броні, коли завдяки доданій реальності можна бачити все навколо машин. Вже кілька років, як розробники Lockheed Martin зробили прозорим надсучасний літак F-35. Усе це показано на дисплеї перед пілотом. Інформація надходить з усіх сенсорів, які має літак, а також шести камер, які є ззовні. Пілот бачить усе, що відбувається під ним на землі та над ним. Він бачить усе до переднього горизонту, що його цікавить. У наших вертолітників поки що немає таких шоломів, як, скажімо, в пілотів AH-64 Apache. Їхня автоматична гармата наводиться просто поглядом. Проте і від радянського минулого ми вже впевнено відходимо. Ми маємо такі зараз хелмет-шлем і окуляри нічного бачення. Ми вже охопили більше, ніж 90% особового складу. І кожен льотчик приходить на польоти, має своє спорядження, свій прибор нічного бачення і свій шолом. Водночас за перебриком не надто прагнуть до вдосконалення, чи просто не здатні стати на цей шлях. Як приклад, пілоти російських винищувачів Су-57, які в Кремлі класифікують як п'яте покоління, досі використовують шоломи США, створені ще за Радянського Союзу. «29 лютого у столиці Катару між Сполученими Штатами та рухом «Талібан» було підписано мирову угоду. І Дональд Трамп заявив, що за 14 місяців війська США вийдуть з Афганістану. Цим починаємо блок новин ВПК «Світу за тиждень». В суботу почалися найбільші навчання з прикиданням американських військ до Європи – Defend Europe 2020. Вони мають перевірити здатність пересування сухопутних сил із баз в глибині Сполучених Штатів до портів Східного узбережжя, а потім до морських портів Європи на 13 кораблях. У маневрах бере участь близько 37 тисяч військових з 18 країн, зокрема 20 тисяч – американці. До червня, поки триватимуть Defend Europe 20, армія США витратить 340 мільйонів доларів та долучиться ще до 4 менших навчань в Європі. Армія США оголосила тендер Infantry Scoutly Vehicles на постачання 1070 надлегких швидкісних автомобілів. Торік військові виділили General Motors мільйон доларів на розробку, яка базується на 186-сильному дизельному Chevrolet Colorado з автоматом. Згідно з вимогами, ISV має перевозити 9 бійців і транспортуватися вертольотами Black Hawk та Chinook. У червні назвуть переможця тендеру та укладуть трирічний контракт з 5-річним терміном дії опціону. У Білорусі провели перші випробування зенітної керованої ракети 9М318 власного виробництва для комплексу середньої дальності БУК-МБ-2. В ній реалізована технологія виготовлення деяких елементів з використанням композитних матеріалів. З появою такої ракети дальність ураження повітряних цілей має зрости до 70 кілометрів. Для забезпечення випробувань було залучено РЛС «Схід-Д», нову РЛС-150 та безпілотний комплекс «Беркут-ВМ». Таким чином, ще один наш сусід прямує до клубу ракетних держав. Стало відомо, що «Наваль Груп» передала військово-морським силам Франції 6 перших серійних торпед F-21, а також не визначено їх кількість першому закордонному замовнику ВМС Бразилії. Розробку торпеди замовили 2008-го, а випробували через 5 років. Перший постріл 6-метровою електричною торпедою здійснили з французької субмарини типу «Рабіс». Швидкість F-21 понад 50 вузлів, а дальність ходу більше 31 милі. На флоті Франції вона має замінити застарілі торпеди F-17. 3 березня на базі Вільгельмсхафен військово-морські сили Німеччини отримали другий фрегат F-125. Це мало статися ще 2 роки тому, але були проблеми з головним фрегатом проєкту, який вперше у німецькій практиці повернули виробнику. Торік, 30 квітня, його знову передали на флот, але вже без урочистостей. Новий фрегат має 6 різновидів озброєння, 2 гелікоптери NH-90 та 4 човни з жорстким корпусом. Водотонажність F-125 – 7200 тонн, а екіпаж – 126 осіб.
ВМС США прийняли на озброєння новий десантний корабель «Триполі», і до кінця року він війде до складу флоту. Сьоме судно цього класу заклали влітку 2014-го. Зразок має 257-метрову палубу, що прийме вертольоти трьох типів – конвертоплани, винищувачі з коротким розбігом або вертикальним зльотом, як, наприклад, F-35C. Екіпаж корабля – понад 1000 осіб і ще 2000 десанту можуть розташуватися у внутрішніх відсіках. Загалом флот США мають поповнити до 12 таких кораблів типу «Америка». 5 березня на верфі в Кобе ВМС Японії отримали 11-й дизель-електричний підводний човен типу «Сорю». Це передостання субмарина серії, яку будують компанії Mitsubishi та Kawasaki. Зразок, що отримав назву «Орю», був закладений восени 2015 року. Він має надводну водотонажність 2950 тонн, а підводну – 4100. Екіпаж 84-метрового підводного човна – 65 осіб. Його оснащено трьома видами озброєння та устаткуванням обстрілу хибних цілей. Уже наступного року Японія матиме усі 12 таких субмарин. Боїнг презентував проєкт розвідувально-ударного гелікоптера Future Attack Reconnaissance Aircraft. Новинка отримає один основний гвинт із 6 лопатей, хвостовий гвинт із 4, а також пропелер ззаду. Фара матиме один двигун, тандемне сидіння та модульне обладнання. Кабіну оснастять значними автономними можливостями та дисплеєм великої площі, що змінюватиме конфігурації. Новинку озброїть скорострільною гарматою носовій частині та внутрішніми відсіками для зброї. Важливо, що цей вертоліт поєднає в собі нові, але перевірені технології. У КНР повідомили, що налагодили виробництво найновіших двигунів. Наймовірніше, мова йде про турбореактивний агрегат із керованим вектором тяги Тайхан-10. Його особливість у зниженні видимості інфрачервоного випромінювання. Цей двигун вже проходить дослідну експлуатацію на винищувачах J-10, J-15 та J-16. Остання його модифікація цілком може бути інтегрована до судна п'ятого покоління J-20 та витіснить російський AL-31F. Тим часом в небо піднявся 500-й винищувач-бомбардувальник США F-35. Наступного разу дізнаєтесь про естонського наземного робота Семіс. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24-му каналі та Ютубі військового телебачення України. Побачимось за тиждень.